Ну що, мампа, як завжди підйом, я і так в годину вже на тебе дивлюся, встанеш ти сама чи ні? Ой, Сонік, зараз тільки 6 година. Але ж не п'ята, як завжди, і не півп'ятого, так що давай, випускай нас, ми хочемо з мусію на променад. Так уже на вулиці світає. Давай скоренько, мамка, де що ти там шлапаєш? Ну, сонечок, сьогодні ж субота. В мене перший вихідний день після робочого тижня. Ну і що? Ми кожен день ходимо з мусі на роботу, називається променад. Та й ти ж іде, Гурчак. Так, що там? О, бачу, світліше є. Давай, відчиняй дверці. І прапор вихідного дня у суботу піднято. І що там на термометрі? +15, дуже тепло. Ну що, пішли, мусі? Пішли, пішли, то в мені все не терпиться. Та й ти ще. А то заважаєш мені. Та й то, що ти заважаєш? Так під ногами, то плутаєшся. Ну що, пішли разом на променад? Та пішли. А всіх підписочників і не підписочників, всіх, хто любить Україну, вітаю із святом Днем Незалежності України. Вітаю всіх. Ваш Соня, чомки-бомки, пока. Масамуся, чомки-бомки, пока.